Ліберо до кінчиків волосся. У такому амплуа Сергій Попов грає давно. Втім, нині перший номер хмельницького новатора у новій, досі незнайомій ролі. Та гра лібера і гра нападаючим – це два рази амплуа. Вроді ти знаходишся на площадці, але функції совершенно різні. Тобто, ти більше граєш в общій грі, тобто подаєш, приймаєш, нападаєш, блокуєш. Тобто, я не завжди жалів, що я не вдався ростом, скажімо так, щоб всю жизнь быть нападающим. Ну, что есть, то есть, как бы. Я благодарен тому, что имею, поэтому и играть либеро – это моя работа, это так, наверное, уже хобби, скажем так, уже выйти сыграть. Грали хмельничани проти фавориту з міста Лубни. Що у першій, що у другій грі гості поступилися господарем спортивного майданчика. Ми нормально сыграли, только соперник чуть сильнее оказался. Ну, вони опытнее, получается, а ми только молодые. Половину составу, нету составу почти нормального. А так ми ростемо, будемо, думаю, в следующем году вже будемо виігрувати. Фаворит, звісно, команда перспективна, втім дуже молода. По суті, їхні перемоги ще попереду. Установки не всі виконані, тому що все-таки не готові десь боротися на такому ще рівні психологічно. В розгарі боротьби забуваємо, скажімо, защитники лізуть близько вперед, ошибаються, опять же таки, там, де потрібно блок поставимо, ми не ставимо. Учимося, ростемо. У другій грі хмельничани взяли чисту перемогу – 3-0. У першій також виграли, втім з рахунком 3-1. В одній із партій Роман Ковальчук, головний наставник новатора, вирішив експериментувати. Практично весь склад команди становили молоді та недосвідчені гравці. Молодь, ну, тяжко вкочується в чемпіонат Суперліги, але вони, на мою думку, ганебно програли третю партію. Я би зрозумів, якби була боротьба, якби якесь було бажання, якби якісь емоції, а так вийшло дуже безвольно, вийшли, покрасувались на майданчику, засвідчили, що вони гравці Суперліги і більше нічого я не побачив. Та тим не менше свої 6 очок новатор отримав. Хоча попереду у хмельничан виїзна гра у Харкові, втім виграні у фаворита очки вже забезпечили їм 100% боротьбу за нагороди. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».